П'ятий тиждень Великого посту, п'ятниця, слово дня. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів, як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні здумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже, «Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже». Марка 10, 17, 31. І коли він вирушив в дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати, «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене благим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш, не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдиво, не крив, шануй твого батька та матір». Він же у відповідь мовив до нього, «Учителю, я вже те дотримувався з малку». Тоді Ісус, поглянувши на нього, подобав його і сказав йому, «Одного тобі бракує, піди, продай, що маєш, дай бідним, то й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною». Той же зажурився тим словом, відійшов геть засмучений, мав би великі багатства. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів, «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже». Учні здумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже, «Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому увійти в Царство Боже». Здивувалися ті ще більше і один до одного казали, «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же, поглянувши на них, мовить, «У людей це неможливо, але не у Бога, у Бога бо все можливо». І заговорив до нього Петро, «Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою». Ісус озвався і каже, «Істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши дім свій або братів, або сестер, або матір, чи батька, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею. Тепер у цьому часі посеред гоніння домів, братів, сестер, матерів, дітей і пір' і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні стануть першими». Подумай, що є твоїм багатством? А що тобі важко залишити, або відповісти на заклик Ісуса Христа? Подумай про це сьогодні. Піклуючись ревно про зовнішні прикраси, я снехтував богообразну внутрішню скинію, поховав я під покровом пристрастей, красу первісного образу спасе. А ти, як колись, драхму пошукай і знайди її. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.